Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про початок та завершення Другої світової війни. У нас в гостях історик Віталій Соловйов. Віталій Соловйов, кандидат історичних наук, закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Працює у відділі історії України 20-го століття Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького. Сфера професійних інтересів – солдатський побут та повсякдення у добу світових війн. Персональні історії Другої світової війни, мовою предметів, хобі, історичні інтерактиви для дітей та молоді. Віталію, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову не з самої Другої світової війни, точніше, не з 1 вересня, не з її початку, а саме з передумов. От, власне, які вони були? Ми тут можемо згадати 33-й рік. Будь ласка. Ні, ну, якщо казати про причини Другої світової війни, ну, коротко, це дуже важко окреслити. Але тут почати нас, ну, з самого початку, з завершення Першої світової війни і створення передумов саме Версальської системи. Да, недосконалості Версальсько-Вашингтонської системи. Ну і також створенням певної когорти країн, незадоволених результатами Першої світової війни, до яких входить і Італія, яка була власне належала до країн переможниць, ну і Німеччина як програвша сторона. І тоді ще, ну, власне кажучи, там не було при владі Гітлера в Німеччині, але саме німецьке суспільство також було незадоволене результатами Першої світової війни. Ну, мабуть, війни. І економічна криза, яка вдалася в знаки у 20-ті роки. Ну, і економічна криза також, і, власне кажучи, територіальні втрати. І створення, власне кажучи, деяких тоталітарних систем, до яких і належить, власне кажучи, Радянський Союз. Угу. Тому що, ну, комуністична ідеологія з самого свого початку формування на пострадянському просторі. Мабуть, не пострадянському поки що, да, коли формувався пост-російський імперський, да, так можемо назвати. Перепрошую, пост-російсько-імперському просторі, так, вона передбачала в першу чергу просування світової революції, тобто експансію на території Західної Європи і таке інше. Хоча Сталін потім відмовився навіть від підтримки Комінтерну, але тим не менш ця ідея, вона все ж таки була в кремлівських кругах. Ну, те, що називається соціалізм в окремо взятій країні, да, його принцип був? Да, ну це спочатку, це після вже курсу на індустріалізацію. Але до цього досить активно вони підтримували комуністичні режими в інших країнах. В частності, свого часу вони підтримували болгарських комуністів при їх спробі державного перевороту в 20-х роках і таке інше. Крім того, ну, сталінський режим, він також був незадоволений і тим, що від, ну, створеного ними Радянського Союзу фактично відкололися території, які вони вважали своїми. Це країни Прибалтики, це, власне кажучи, Бессарабія, яку відторгла Румунія в 1918 році, це Західна Україна, ну і Фінляндія. Тобто вони вважали, що ось Радянський Союз може претендувати на ці землі, на включення цих земель. Ну і зрештою, саме цим перерозподілом світу Радянський Союз, ну, з певних політичних причин домовляється з Німеччиною, підписує секрет. Віталію, давайте трохи, а то у нас одна передумова виходить так, що це створення Радянського Союзу. Якось трохи дивно звучить. Що відбувалося в Німеччині, скажімо так? Ну, з іншого боку, це створення іншої ідеології, нацистської ідеології і просування і на інші західні країни. Це фашизм в Італії також, який переймають багато країн, в частності, наприклад, фашизм активно розвивається в той же самий Румунії, в Болгарії, потім в Іспанії це приводить до громадянської війни. 36-39 роки. Да. Ну і, власне кажучи, ось німецький націонал-соціалізм, він також є, ну, певною формою фашизму.
Ну так, давайте скажемо для наших глядачів, що в Італії фашисти приходять до влади у 1922-му, нацисти у Німеччині аж через 11 років, це 33-й рік. Так, ну, тим не менш, це також є складовою причиною майбутньої війни. Так, Віталію, ну, причини можна говорити, як ви сказали, досить багато. Я пропоную все-таки перейти до періоду, що безпосередньо передував початку Другої світової війни, безпосередньо передував 1 вересня. Це пакт Молотова-Ріббентропа. Що це був документ, чому взагалі він з'явився і про що там йшлося? Ну, перше, тут треба зазначити, що ось є декілька поглядів на ці події. Да? Ось, сучасна, наприклад, російська історіографія, особливо провладна, вона починає розглядати цю домовленість між СРСР і Німеччиною, ну, навіть не як ось співпрацю якусь, ну, а як вимушений крок. Да? Тобто, оскільки у Сталіна начебто не було іншого виходу, і ось він приймає таке рішення. Давайте про саме рішення, що це за пакт, оскільки ну, ми так з вами, може, трошки знаємо, да? От для наших глядачів, що це за документ, про що там йшлося, чому він став можливим? Ну, фактично, це документ про те, що Радянський Союз і Німеччина не нападають друг на друга на протязі 10 років. Але головне додаток не сам документ, не пакт про ненапад, а секретний договір до документу, який передбачав фактично, ну, напряму це не сказано в цьому документі, але з тих формулювань, які там вміщені, можна дійти висновку, що Радянський Союз отримає свою сферу впливу в Східній Європі. І якраз туди входить частина Польщі, частина Фінляндії, Бессарабія і країни Балтії. Тобто Німеччина не буде проти, якщо Радянський Союз поширить свій вплив саме на ці території. Все, що на захід, був під впливом Німеччини. Ну, свого часу, наприклад, навіть останній президент СРСР Горбачов, він був проти оприлюднення цього документу. Ну, як ми з вами знаємо, в 1989 році все ж таки визнали, що ці документи справжні. Так, вони, власне, були оприлюднені. Це була сесія Верховної Ради СРСР тодішньої, відповідна комісія була створена. А от з іншого боку, оскільки вас так чомусь до Радянського Союзу більше хилить, я саме про Німеччину хочу. А Гітлеру навіщо був цей документ? Для Гітлера це фактично був перепочинок, тому що можна було вирішити свої справи, не очікуючи, наприклад, нападу Радянського Союзу, тому що є домовленість. Ну, а вже потім, звісно, що в залежності від результату, знову ж таки, дискусійне питання. Чи хотів Гітлер спочатку вирішити питання з Англією, лише після того, як стали зрозуміли, що битву за Англію, повітряну битву, вони не виграють, відповідно, перекидати сили на Східний фронт. А дійсно тоді втрати Люфтваффе були достатньо величезні. Ну, я зараз точно не пам'ятаю, боюсь помилитися, ну десь близько 10 тисяч. Ну, це вже коли почалася Друга світова війна. Так, да. Коли вже почалася, вони втратили. Чому саме? Ну, за іншою версією, власне кажучи, битва за Англію потім. Так, ну, це ми вже перескакуємо. Так, це ми вже перескакуємо, так. Да, але давайте все-таки більш про документ. За іншою версією, ну, все одно передбачалась війна спочатку з Радянським Союзом, а вже потім з Англією. З Британією. Да. Так, ну, власне, ви почали про це говорити, я вас так трішки перебив. Стосовно поглядів сьогоднішніх на цей документ, на цю домовленість між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. От які взагалі оцінки існують у європейській історіографії, українській історіографії, російській історіографії пакту Молотова-Ріббентропа? Ну, власне кажучи, в українській історіографії, ну, я всіх відсилаю, наприклад, до книги «Війна і міф. Невідома Друга світова війна» під редакцією УІНПУ, яка вийшла в 2016 році. Український інститут національної пам'яті. Так, Український інститут національної пам'яті, який видав. Там дуже гарно, докладно саме і про ті речі, які ми з вами вже балакали. Але, власне кажучи, там і є ось українська оцінка і Другої світової війни, і конкретно цього питання, і люди можуть в кінці дозволу прочитати про це.
В Західній Європі, звісно, що не піддають сумніву існування цього протоколу. І, звісно, що є осуд і комуністичного тоталітарного режиму, і режиму нацистської Германії також. Угу. То, що фактично це була домовленість між цими двома режимами про розподіл. Російська історіографія, ви почали говорити. Російська історіографія, справа в тому, що якщо казати, треба відділяти російську історіографію до 2010 року, і коли все ж таки визнавалось і цей секретний договір навіть на офіційному рівні, то після 2010 року, ось після певних політичних подій, в тому числі в Україні, поступово відбуваються, на жаль, негативні тенденції. Хоча певна ось адекватна російська спільнота, вона все ж таки підтримує цей факт і визнає, то, що це справді була така домовленість між Гітлером і Сталіним. Але офіційна точка зору зараз на ці події така, що ось начебто у Сталіну не було іншого вибору, як поділити Східну Європу з Гітлером. І також вже найбільш, так сказати, гарячі голови стверджують про те, що це насправді підробка і це не справжні документи. Ми говоримо зараз не про пакт, а про додатки. Про сам додаток, додаток. Тому що, якому, власне, йшлося, про що? Про розподіл сфер впливу в Західній і Східній Європі, між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. Добре, Віталію. Власне, ми з вами говоримо, головна тема нашої розмови – це безпосередньо початок і безпосередньо завершення Другої світової війни, оскільки майже співпали вони по датах 1 і 2 вересня. 1 вересня 1939 року. Що це був за день? Для більшості… Був спокійний, нормальний день. Що відбувалося? Спокійний, нормальний день з військової провокації, вчиненої німецькими диверсантами, розпочалося вторгнення німецької армії на територію Польщі. Що за провокація? Начебто була обстріляна застава німецька, там потім спеціально переодягненими диверсантами німецькими польських військових. І потім це сфотографували і використали якось докази для нападу Німеччини на Польщу, для виправдання цього нападу. Звісно, що керівництво нацистської Німеччини зрозуміло, що інша світова спільнота зрозуміє, що це фактично підробка. Але вона робилася в першу чергу для внутрішнього користування, для німців. Вона не робилася для французів чи англійців, вона робилася, в першу чергу, для німців, для того, що німецький народ, дійсно, який на той час, якщо ми візьмемо спогади, наприклад, Альберта Шпеєра, наприклад, візьмемо. Це один з керівників нацистської партії. То народ Німеччини не дуже хотів воювати, зрештою. Тобто, навпаки, була такі тенденції, що дуже хвалили Гітлера про те, що він ось вирішував ці спірні територіальні питання фактично без війни. Тому що ось вони зайшли в Рур без війни, ось вони приєднали Судетську область без війни, ось вони вирішили питання з Австрією без війни. Чехословаччина. Чехословаччина без війни фактично. І сподівання були такі певні, що ось і питання з Польщею, Гданського коридору, воно вирішиться також без військових дій. Але, як ми з вами знаємо, що це так не вийшло. Так, от стосовно так не вийшло. Як розгорталися події далі? Далі події розгорталися, розпочалися бойові дії. І вже там до 16 вересня німецькі війська вже підходять фактично до Варшави. З іншого боку, 17 вересня розпочинає вторгнення Радянський Союз. Хоча спочатку у німецької сторони навіть були побоювання, що Радянський Союз не вступить на територію Польщі. Але зрештою Радянський Союз вступає на територію Польщі. Хоча ці зволікання, вони були слідством неготовності військ Південно-Західного фронту, а не тому, що там керівництво вагалося. Тобто там чисто технічні були здебільшого моменти. Тобто неготовність військ. Яка реакція була світової спільноти, зокрема західного світу? Західного світу була відносно негативною. Радянський Союз
осуджувався. Я маю на увазі саме початковий, зовсім такий початковий період, тобто перші дні. Я маю на увазі там 3 вересня, зокрема. Що, як Англія відреагувала, як Франція? Ну, об'ява війни Німеччині. Угу. Ну і власне, от як вважаєте, початок Другої світової – це все-таки адекватна дата 1 вересня? Чи, можливо, це все-таки 3 вересня, коли до цього військового конфлікту приєдналися інші країни? Ну, взагалі розпочинається, тут також дискусійне питання, з чого починати війну. Але доцільно, напевно, починати з 1 вересня. Тобто тут вже не так суттєво, да? Тобто фактично це період. І що таке вважати початковим періодом війни? Можна вважати, наприклад, початковим періодом війни і події, наприклад, громадянської війни в Іспанії. Да? Угу. Тобто і приходу врати Гітлера. Це територіальне питання тут да, має. Тобто це не так вже суттєво, але я особисто вважаю загальноприйнятним науковою спільнотою є з 1 вересня 1939 року. Я не бачу особисто якихось так, цьому проблемі. Віталію, власне, те, про що ми говорили у довідці, сферою ваших наукових інтересів – це є солдатський побут. От, якщо ми говоримо про німецьку армію, про нацистську армію, яким був цей побут у перші, можливо, дні війни, потім у перші місяці і взагалі протягом цієї війни? Ну, побут, звісно, що і він, і, власне кажучи, його форма, вона залежала від тривалості війни. Тобто на початку війни, звісно, що він був більш кращим, тому що були ще ресурси у нацистської Німеччини. І... Якісь конкретні от приклади, що таке краще, що таке гірше? Ну, конкретно, гірше, розумієте, ось дуже прості речі. Тим, що користувались вояки всіх армій, в тому числі і Червона армія, і Вермахт. Ось казанок і фляга для води. Ось на початку, це дуже проста річ. Да? Ну, це перша необхідність. Перша да? необхідність. Те, чого їсти, чого пити. Те, що вояк носить з собою завжди. Тобто на початку війни ось фляги і казанки нацистські Німеччини, вони алюмінієві, гарно пофарбовані. Уже починаючи з 43-го року приймається на оснащення так звані ерзац-замінники. Тобто, тому що алюмінію вже не вистачає у нацистської Німеччини все менше і менше ресурсів, і ось цей солдатський побут переходить на ерзац-замінники. Тобто казанки становляться стальними, лужоними, і фляги також становляться стальними, лужоними або емалірованими. Угу. Те ж саме і ось радянські... Про радянських ми ще поговоримо. Да. Да, і, власне, давайте про дату іншу, яку досить так багато обговорюється. 22 червня 1941 року. Тобто початок радянсько-німецької війни зараз так у українській історіографії прийнято називати, колись це називалось Великою Вітчизняною війною. Власне, чому? Ми з вами сказали, що пакт Молотова-Ріббентропа був передбачений на 10 років. Фактично пройшло менше 2 років. Чому це стало можливим? Ну, перше треба розуміти, що тут також є безліч версій, да, про ці події. І є певні аргументи на користь одної версії, є певні аргументи на користь іншої. Але з мого боку, як дослідника, як історика, треба розуміти, що все одно ці два режими, тоталітарних режимів, будемо сказати, да? Тобто є ось люди, які, в тому числі і мій дід також приймав участь в цій війні, але треба розуміти, що є також і влада, яка існувала, влада була тоталітарна. І була певна ідеологія. Ідеологія комуністична, ідеологія нацистської Германії. І, власне кажучи, дві ворожих ідеології, вони не могли співіснувати. Тобто зрозуміло було, що вони рано чи пізно зіткнуться, і це б не сталося, наприклад, 22 червня, це б сталося, я не знаю, там. Ну, в іншу будь-яку дату. 31 грудня там, 42-го року. Все одно це було, цього було не уникнути, цього зіткнення. Питання часу це було.
Да, це було питання часу. Тобто... Так, і власне, знову ж таки, до сфери ваших наукових інтересів. Ми знаємо, в принципі, багато хто з наших глядачів знає, я думаю, майже всі, як розгорталися події далі. Це поразки радянської армії, це були полонені, це були сотні тисяч полонених. От ви почали говорити про побут німецької армії, побут радянської армії, саме в часи Другої світової війни. Яким він був? Ну, тут також є ось маркером прості речі – казанок і фляга. Тобто на початку війни казанок був алюмінієвий. До речі, він був скопійований з німецького зразка 31-го року. На той час він був одним із найкращих, саме цей зразок. Фляга була власної розробки. Але ось починаючи з 42-го року переходять на стальні казаки емаліровані і скляні фляги. Звісно, що скляна фляга, ну, дуже легко її розбити. Але тим не менш, ну, не вистачало алюмінію для літакобудування навіть, тому іншого вибору не було. І лише ось починаючи з 44-го року, коли союзники постачають достатню кількість ресурсів, в тому числі алюміній, повертаються поступово до виробництва ось казанка зразка 36-го року і фляги, також зразка. Так, Віталію, ну, власне, от про побут ми так трохи сказали, да? От... Хочу вас запитати стосовно вашої роботи. Ви працюєте, зокрема, і в діорамі «Битва за Дніпро», яка у нас діє при історичному музеї. І зараз багато хто знає, ті, хто цікавиться, зокрема, історичним музеєм, що відбувається реконструкція сьомої зали. От що собою являє діорама? Ті, хто захоче, можливо, з наших містян, з наших жителів області, хто ще не був до неї завітати, що вона собою представляє, як відбуваються роботи у сьомій залі? Яка присвячена Другій світовій війні. Діорама, в першу чергу, це ось така локальна розповідь про бої 43-го року. Власне кажучи, це битва про Дніпро і конкретно вже бої саме за, ось, за наше місто, за нашу область. Тобто це ось така локальна історія. І чому була так зроблена діорама і зроблена, власне кажучи, зала війни? Для того, щоб вони мають ходи сполучення, для того, щоб людина ось на початку залу Другої світової війни зійшла, пройшла ось шлях там, з 39-го року до 43-го року, спустилася, побачила ось це достатньо монументальне художнє полотно. Розміри я його достатньо сказати, що довжину воно складає близько 60 метрів, висоту 14, тобто це дуже велике таке. Монументальна річ, да. І потім вже піднятися і з 43-го року продовжити, власне кажучи, вивчення ось подій Другої світової війни. Тому, ну, фактично, це такий єдиний комплекс. Ну, звісно, що зараз, поки йде реекспозиція сьомої зали, для відвідувачів відкрито лише приміщення діорами, але його також цікаво ось відвідати, побачити художнє полотно, побачити, власне кажучи, ті події, які відбувалися, почути про них, в тому числі дізнатися і про побут вояків. Діорама зараз працює по такому графіку, що у нас три екскурсії в день на 12, на 2 години і на 4. Ну, ті, хто захочуть, прийдуть. Да, що стосується ось реекспозиції, да, реекспозиція відбувається. Я сподіваюся, дуже, ну, скоро ми її завершимо. Ну, і відповідно, вона відбувається ось до українського погляду на ось Другу світову війну. Ну, подивимося, як воно буде виглядати. Віталію, на жаль, у нас не так багато часу лишається. Ми не торкнулися завершального, власне, етапу війни. От з вашої точки зору, чому не можна вважати днем завершення або днями завершення Другої світової війни 8 або 9 травня? Ну, там залежить від європейського часу. У Європі це 8, да, скажімо. На наших теренах це 9 травня, це, ну, після опівночі. Ну, знову ж таки, моя особиста думка як дослідника, що потрібно всі ці процеси розглядати, ну, в одній площині. Від 1 вересня 1939 року, тобто дати вторгнення Німеччини в Польщу, до 2 вересня 1945 року, тобто виходу Японії з війни. Тобто все це фактично локальні історії однієї великої події. Тобто і вторгнення радянських військ Прибалтику, і бої на Західному фронті в 1940 році, і радянсько-фінська війна, і війна
Німеччини і Радянського Союзу. Все це фактично, ну, одні складові, Тихоокеанський театр військових дій, все це одна, друга світова війна, і тому такий часовий проміжок. Так, добре, от тим не менше, після падіння нацистської Німеччини, акт про капітуляцію 8 або 9 травня, в залежності від часу, знову ж таки, загальноєвропейського було підписано, Японія у цей період, літо фактично 45-го року, що там відбувалося, і яка роль атомного, ядерного бомбардування Хіросіми на Нагасакі? Ну, ось, ну, нещодавно стало відомо такі факти, що розглядалися і другі міста для бомбардування. Ну, про це давайте не говорити, у нас менше двох хвилин лишається. Да. І тут треба сказати, ну… Чи сильною була Японія? Наскільки сильний був спротив? Я за це питаю. Справа в тому, що наскільки був сильний спротив, наскільки японці були фанатичні. Тобто, навіть на кожній японській зброї був символ імператора. Тобто лілія. І треба сказати, що коли японці здавали зброю, уже після бомбардування, тобто вони обов'язково затирали цю лілію, тому що це було для них безчестя. І самі японці вважають, що вони б дійсно, якщо б не бомбардування, вони б, скоріш за все, ну, чинили супротив до останнього вояка. Угу. Тому що, ну, вони були готові битися. Так, ну, власне, це серпень 45-го року, бомбардування двох міст, Хіросіма, Нагасакі, вперше і в останнє. Ну, звісно, що це гуманітарний аспект бомбардування достатньо мирного місця, це вже інше питання, так, використання ядерної зброї. Але те, що японці були готові битися, попри те, що фактично у них не було ресурсів військових, ну, там, останній корабель, фактично, найбільший в світі лінкор «Ямато», він йшов в останній путь. То у них палива не було на зворотню дорогу. Ну, і в цьому, власне кажучи, готовність японців битися. Віталію, власне, 2 вересня 1945 року, завершення Другої світової війни, що це за дата? Ну, це підписання акту про капітуляцію Японії, да, і, ну, завершення Другої світової війни. На сам кінець, чому широко у світі його не святкують? Ну, лише виняток такий показовий – це Китай. Ну, це певні, власне кажучи, такі не дуже, м'яко кажучи, вдалі стосунки Китаю і Японії. Ми знаємо, що у Китаї була, китайська територія була окупована Японією свого часу. Чому у світі не святкують? 30 секунд буквально. Ну, напевно, тому що для європейців все ж таки більш важливо завершення 8 травня, тобто капітуляція Німеччини. Ну, більш важлива дата, чим Японія. Тобто там, де безпосередньо відбувалася війна у Європі. Віталій, так. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Віталієм Соловйовим. На все добре.